Тож ми раді вітати у нашій студії поетеса Олена Ольшанська та бібліотекар Олена Позняк. Доброго ранку вам. Вірші та історії, творчий вечір. Давайте спочатку скажемо, де і коли має відбутися цей вечір, тому що відомо, що він все-таки перенісся через погодні умови. Так, на жаль, ми вимушені були перенести наш творчий вечір з вечора на ранок. Він відбудеться в суботу, 3 березня о 12:00. Тож тепер це сніданок. Розкажіть нам про ваш творчий вечір. Взагалі, що плануєте, що пропонуєте миколаївському глядачу? Ну, власне, це буде вже захід, скажімо так, який буде називатися «Вірші та історії». Я читатиму свої тексти, які миколаївці вже чули 1,5 роки тому з книжки «Перепрошивка», яку я вже презентувала в Миколаєві в 16-му році. Була у вас також на ефірі. Пам'ятаємо. Так. І ще читатиму свої нові тексти і розповідатиму різні історії, яких у мене збралося досить багато. І багато з них пов'язані з поезіями. Тобто вірші будуть переплітатися з цікавими якимись там оповідками, з якимись там моїми спостереженнями. Я дуже сподіваюся, що це вийде весело, і ну зазвичай заходи проходять таке живо, цікаво, і мені приємно спілкуватися з людьми. І приємно, зокрема, в Миколаєві публіка дуже така зацікавлена, дуже позитивна, і тому я покладаю великі надії на завтрашній наш захід і думаю, що все буде добре. Наші глядачі зараз можуть бачити навіть кадри листівочок. Ці листівки також ми анонсували в нашому ефірі декілька років тому. Навіть декілька листівочок у нас залишилося з Віктором від вас на пам'ять. Розкажіть нам про перепрошивку. Нагадайте. Так, нагадаю. Перепрошивка – це ну, на даний етап вона вже не новою книжкою, тобто це, по суті, не буде її презентація, це буде, радше, так, нагадування. Це книжка про те, як людина під впливом певних життєвих обставин змушена повністю змінити свій характер, нібито як перепрошити свій світогляд, як ото перепрошивають комп'ютер або телефони, коли то лишається зовні нібито той самий механізм, той самий, не знаю, апарат, але всередині вже буде зовсім інше наповнення. І ця книжка має 3 розділи – «Голка», «Нитка» і «Шов», від відповідно, перший розділ «Голка» – це вірші найбільш колючі, болючі, такі різкі, про те, що мені болить, про наше сьогодення, бо я народилася і виросла на Донбасі, на Луганщині, зараз я мешкаю вже в Запоріжжі, вже 4 роки, тому, власне, от про таке от переосмислення, про цю навички переінакшення свого світогляду в першому розділі. Другий розділ – розділ «Нитка» – це про те, що лікує, про те, що загоює рану, про те, що зшиває розірвані краї. Це вірші про любов, про щось таке тепле, світле, те, що підтримує, дає нам наснагу, власне, жити далі. Ну і третій розділ «Шов» – це такий своєрідний філософський підсумок, висновок, така риска, яку можна підвести, той урок, який, власне, я особисто винесла. І якщо говорити про листівки, то їх було 7, але на початку кожного розділу є також ілюстрація, ну, фотоілюстрація з моїми руками, нитками, голками, все в темі ниток, шиття, скажімо так. І ті саме от фотографії, які не війшли до книжки в якості ілюстрації до кожного розділу, ті потім стали листівками. Тому листівками із цитатами. Так, з цитатами з віршів, так, з деякими цитатами з віршів. Так. Розкажіть про питання до вас. Ви як глядач? Які у вас емоції від насолоди такою поезією? Які відчуття? Ну, взагалі, я Оленку в перший раз побачила 1,5 року тому, коли саме от вона перший раз презентувалась в нас. Мені тоді її вірші дуже зайшли, тому що я потрапила, ну, от суто випадково, я ніколи до цього про неї якби не чула, мене покликали просто знайомі, я прийшла підтримати, от, а потім якби залишилась до кінця, написала матеріал, підписала собі свій власний збірничок, от, а потім так сталося, що ми ще стали колегами в проєкті «Безкоштовність», курси української мови, і саме в межах цього проєкту Оленка знову до нас приїхала. Ми знаємо, що особливістю цієї збірки також є каліграми. А, так. Про них також хочеться дізнатися, взагалі, як виникла ідея, взагалі, не дивлячись на те, що збірничок такий маленький, там є і фото, і цитати, листівки, каліграми, все настільки насичено. Розкажіть нам абсолютно про кожен плюс вашої збірки.
Ну, власне, так, збірка «Перепрошивка» – це збірка віршів та каліграм. І каліграми – це, по суті, графічна поезія, тобто вірші записані у вигляді певного малюнка. Я робила це від руки, тобто геловою ручкою на папері, це все малювала, записувала, і потім ми, да, і потім ми відсканували, і електронні варіанти цього малюнка вставляли у вірш, у збірку. Власне, у цій збірці лише 10 таких каліграм, 10 малюночків. Тут є, в принципі, вірші у вигляді валізи, у вигляді собачки, у вигляді склянки. Тобто, я так інтуїтивно більш так відчувала, от який мені хотілося підкреслити образ в деякому, в певному тексті, і за допомогою каліграми, за допомогою такого графічного зображення, я, власне, і наголошувала на певному ключовому символі, ключовому образі. Ваша... Ця книжечка зовсім така малесенька, її можна навіть до кишені, мені здається, так, покласти. Так, вона така кишенькова. Але відомо, що для вас вона має дуже величезне значення. От яке саме? Ну, в першу чергу, вона має для мене значення як для, скажімо так, професійного автора, для професійного поета, оскільки вона була видана в досить відомому видавництві, це місто Чернівці, видавництво «Букрек». Були презентації цієї книжки на книжковому арсеналі, на форумі видавців, на Запорізькій книжковій толоці і навіть у Білорусі на фестивалі «Слов'янський вінок». Був такий тур містами, де було, я зараз навіть не згадаю, десь, певно, 12 або навіть 14 міст України. Вийшов вже другий наклад цієї книжки минулого року, оскільки перший наклад за півроку цього активного мого презентаційного життя, він розійшовся на мою превелику радість повністю, тому видавництво надрукувало додатковий наклад. І зараз, в принципі, я привезла до Миколаєва вже таку невеличку часточку того, що лишилося. Але, ну, що цікаво, в принципі, от я зараз пишу, продовжую писати вірші і завтра також читатиму нові тексти, і багато з них також вкладаються, ну, в контекст от перепрошивки. Так само от можна було б до розділу «Голки» їх зарахувати, до розділу «Нитка» або до розділу «Шов». Тобто, отака от певна системність. Воно все-таки переплітається, але чи буде нова збірка? Так, я до цього, власне, веду, що, власне, буде нова збірка. Мені б хотілося все-таки нову збірку зробити дещо інакшою. І я думаю про те, що на даному етапі я ще не написала фінальний вірш до книжки, бо зазвичай то в мене так, коли от я відчуваю, що от є певна така, ну, умовно кажучи, крапка в певному от обсязі, в певному об'ємі текстів, і ця крапка от буде фінальним текстом в збірці. Зараз я пишу, мені дуже цікаво писати про свій рід, про свою родину. Я багато чого дізнаюсь нового, там на рівні якихось родинних легенд або ж там достовірних фактів. У мене є вірш, що от завтра буду розповідати про історію жінок мого роду, мені дуже цікаво, там я простежила. Тобто тепер ваші слухачі і глядачі зможуть дізнатися більше про вас. Так, особисто про мене, але не про як окрему людину, а як про частинку роду. Бо, власне, ми всі не з порожнього місця народилися, і за кожним із нас стоїть величезна кількість людей, які також мали свої мрії, які взагалі таке щастя, що вони там одне між собою не посварилися, а все-таки якось знайшли тобто, спільну все-таки мову. Вони пов'язуються теж якоюсь ниточкою. По суті, так. І мені дуже подобається метафора нитки, тому що можна сказати, що от наше життя нібито розмотують. Це як нитка. Але з іншого боку, можна сказати, що ми всі нібито різними нитками поєднані і переплетені. І тому, ну, можливо, наступна книжка так і буде називатися там «Нитка» або там якось ще. А чи є вже якісь ось прогнози щодо назви? Нема. Що цікаво, нема. Бо ну, в книжці «Перепрошивка», чому, власне, така назва? Тому що я якось міркувала про те, що от на рівні лексики, ну, бо я філологиня, тому для мене слова, лексика, значення слів є дуже важливими. І я почала спостерігати за собою, що для мене, от, ну, зі зміною мого характеру, зі зміною світогляду, певні слова, наприклад, там «ніколи» або «назавжди», вони втрачають своє значення. Ну, правда, ну, я не вірю, що дійсно може бути щось от абсолютно назавжди, що, ну, і воно ніколи не припиниться. І тому я міркувала про те, що це така своєрідна мовленнєва перепрошивка, ніби тут як оновлюється база даних, ну, така лексична, словесна. То звідти пішла от метафора перепрошивки, слово мовленнєва відсіялась, лишилась просто перепрошивка, яка потім от поділилася на голку, нитку і шов. Ну, я ще люблю просто шити, і тому в мене, ну, нитки, голки, вони тобто завжди... Тобто в одній книжці десь... зібралися всі хобі, всі захоплення. Вся я, оце маленька книжечка. Пані Олено, від вас хочеться зараз почути декілька рядків із вашої збірки для того, щоб зацікавити нашого глядача, для того, щоб вони могли завітати потім на ваш творчий вечір.
оскільки у нас ранковий ефір, то вірш буде називатися «Ранковість». Щоранку красивий, закоханий світ мені зазирає у заспані вікна. Будь доле до мене сьогодні привітна, даруй моїм мріям надію на зліт. Я нитка Господнього диво шиття. В нестрімні, шаленій земній круговерці я вже перестала боятися смерті і вчуся щодня цінувати життя. І кожну хвилину я спрагло ловлю, і подихом жодним краси не порушу. Я разом з вікном відкриватиму душу назустріч новому щасливому дню. Боже, як гарно! Просто браво! Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Сподіваємось, що ваш творчий вечір матиме аншлаг від миколаївського глядача, не дивлячись на погодні умови. Ми дякуємо нашим ранковим гостям.